Всім привіт, вітаю вас на каналі, слава Україні. Ось у нас сьогодні 3 серпня. Можете побачити, як зійшла гречка. Буквально за тиждень. О, так. Це в нас тут був ячмінь. І ми після ячменю посіяли гречку. Ось. Тут трошки... Тут трошки є ячмінь падалочний, бо тут комбайн саме заїжджав з горба. Десь трошки висипалось. А так, кругом тут тільки поперечка, де комбайн. А так, тут гречка вся зійшла. І без, нема ніякого бур'яна, нічого ще не встигло повилазити. Будемо бачити, який буде другий урожай. Цікавий цей рік експеримент у нас. Вже в більших масштабах, в тому році ми менше посіяли гречки і пізніше. А тут виоране поле вже майже до кінця. Пшениця виорана. Будемо дивитися, як буде гречечка розвиватися. Це також гречка, сорт Декуль. Норма висіву орієнтовно 90 кг на гектар. Ну, побачимо, через скільки вона вже буде цвісти. І ну, це багато ще залежить від погоди, від дощів. От зараз дощі пішли і вона нормально зійшла. Якщо будуть далі йти дощі, вона швидко буде розвиватися і ще може дати навіть урожай приблизний до тої гречки, яка у нас посіяна ще з весни. Також буде залежати від морозів, наскільки рано вони почнуть морози бити по ній. Якщо морози будуть пізно, то буде кращий врожай. Якщо раніше, то вдарять по цвіту і те, що встигне бджола запилити, і те, що встигне дозріти, то воно буде, а те, що вже не запилене, то мороз поб'є цвіт. Ну, в загальному будемо бачити, які будуть в нас погодні умови і як буде в нас рости і цвісти гречка. Так що дивимось, підписуємось на канал, кому цікаво. Всім дякую за перегляд. Слава Україні, перемога буде за нами.